старі дивани, телевізори, холодильники, залишки будматеріалів, різний непотріб, а також купи обрізків дерев. Що тільки не можна побачити біля сміттєвих майданчиків практично у всіх мікрорайонах Ужгорода. Постійно так, весь час. Мебелі тут стільки, що циган кожен день машину під'їжджає. А садик тут рядом? А цей смітник – це біль нашого району, це як розкрита рана. Тут два садочки, якими діток ведуть у садочок рано мами, і не можуть їм пояснити цю ситуацію. А у мене три вікна виходять на цей смітник, і хвора мама, якій я мушу провітрювати кімнату. Значить, дивіться, в чому проблема? Ми не маємо претензій до Ави. Вони прибирають сміття дуже вчасно, завжди один і той самий час, і забирають його із, якраз забирають із контейнерів. Але вночі вивозять сюди ось ці меблі, це ніхто не може проконтролювати. Дуже болюче, і вирішувати його потрібно, але своїми зусиллями ми не можемо це вирішити. Особисто воювала, кричала, сварилася, але руки опустилися, тому що ніхто не чує, ніхто, мати, обзивання, я хочу, я буду, ну і в такому дусі. Як наслідок, антисанітарія, захаращений двір, де поруч гуляють діти, забиті каналізації та й просто жахливий вигляд сміттєзвалищ, що дратує як місцевих жителів, так і не до вподоби гостям міста. Періодично купи сміття біля баків вивозять силами міської ради та обслуговуючої організації АВЕ. Але кілька днів і знов те саме. І це роблять самі жителі. Багато людей нехтують своїми не правами, а обов'язками. В договорі вони не читають те, що пише в договорі з АВЕ. В першу чергу, що в АВЕ написано, що людина має право вивезти непобутове, верніше, от негабаритний мусор раз в рік, по-моєму, 0,15 кубів. А люди з ліниві інформацію брати не хочуть. Тому виходить так, що вони, ага, в них є, я взяв і викину. Крім того, вже трендом міста стали звалища обрізаних дерев. Такі купи гілок можна зустріти чи не на кожній вулиці Ужгорода. Не хочуть думати про природу, не хочуть думати про подальші дії. Вони роблять це моментом. І на цьому закінчилось. Якщо, наприклад, наше ОСББ в осінньо-зимній період замовляє контейнер, грабує і вивозить, то деякі ОСББ цього не роблять, вони просто зграбують і кидають знову ж на стихійне звалище. Тому у нас виходить такий перекос. Ми самі в першу чергу маємо бути зацікавлені в тому, щоб був чистота і порядок. А це треба привчати людей різних категорій. Позиція ТОВ АВЕ Ужгород з цього приводу така. Майданчики загального користування передбачають накопичення виключно побутових відходів. Решта сміття – будматеріали. Великогабаритні відходи, гілля, трава тощо. Заборонено складувати на контейнерних майданчиках. Це незаконно. Для великогабаритних відходів на сьогоднішній день на території міста діє норма накопичення, яка передбачає для мешканців багатоповерхівок, які мають укладені індивідуальні договори, я ще раз наголошую, виключно для тих, у кого є індивідуальні договори з товариством АВЕ Ужгород, це є 10% від норми накопичення, тобто 0,15 метра кубічних в рік, закладено вивезення великогабаритних відходів в тарифі. Замовити послугу вивозу великогабаритних відходів можна за номером гарячої лінії. Протягом 48 годин його вивезе АВЕ Ужгород. У іншому випадку це порушення законодавства. І за це передбачена адміністративна відповідальність. Право накладати штрафи має муніципальна варта та патрульна поліція за порушення правил благоустрою. Крім того, в Ужгородській міській раді створена комісія із виявлення стихійних сміттєзвалищ. І у випадку, коли не можна знайти власника відходів, непотріб вивозять за кошти міського бюджету. Потрібно складати угоду, щоб компанія за кошти мешканців це робила. На жаль, недобросовісні мешканці це викидують. Вечірній час, нічний час, гілки з приватних територій, мішки з травою покошеною і таке інше. Це ми бачимо. Ми з цим боремося, але місто повинно бути чисто, і ми за бюджетні кошти міста ці стихійні сміттєзвалища ліквідовуємо і вивозимо на наш полігон твердих побутових відходів.
До 1800 гривень – розмір штрафу. Проте виявити порушника не так легко. Як правило, викидають непотріб у нічний час, тому вихід або облаштовувати закриті майданчики, бажано ще й камери встановити, або достукатися до свідомості і відповідальності ужгородців. Голова ОСББ Юлія Юрченко запропонувала спільно головам ОСББ міста, представникам товариства АВИ, Ужгород і міської ради напрацювати стратегію вирішення проблеми стихійних сміттєзвалищ та роз'яснювальної роботи серед містян.